США підтримують позицію України щодо миротворців на Сході. Про це заявила прес-секретар Держдепартаменту Хізер Нойерт. За її словами, блакитні шоломи ООН мають перебувати на всій території Донбасу, як вимагає офіційний Київ. Напередодні президент Росії Володимир Путін запропонував розмістити миротворців лише вздовж лінії зіткнення. У Держдепі заявили, сили ООН повинні отримати широкий мандат на підтримання миру і безпеки на всій окупованій території Донбасу.